Як би не сніжило, не морозило, а весна прийшла. Вона в цей день в жіночих посмішках, квітах, теплих словах. Добрий день! Добрий день! Добрий день! В нашому захопленні вами, любі жінки, ви прикрашаєте цей світ. Не секрет, що всі свої найкращі вчинки ми, чоловіки, робимо заради вас. І перемог досягаємо завдяки вам, гарним і душевним, мудрим і розумним, нашим мамам, дружинам, донькам. Ви підтримуєте, коли складно, надихаєте мріяти та втілювати мрії в життя. Без вас ми б не відбулися. Зі святом весни вас, дорогі жінки, ми вас любимо. Миру вам, щастя та усмішок долі. Ваш Віталій Кличко.